Пропоную вам смачну картоплю, запечену з грибами у духовці. Картопля виходить неймовірно смачною і готується дуже просто. Цю страву можна також подавати на святковий стіл. Всі інгредієнти вказані на відео, а також в описі під відео. Коли додала сир плавлений та сметану, вимикаю сковорідку і поки ще вона гаряча, ретельно все перемішую. Якщо грибочки мають велику ніжку, їх можна підрізати, як показано на відео.
Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. А вам бажаю мирного неба над головою та всього найкращого.